На театральному майдані Тернополя зібралися рідні та друзі полонених військовослужбовців. Серед них – дружина бійця полку «Азов» Уляна. Дуже багато військовополонених, не лише азовців. Так, ми хочемо, аби повернули усіх. В першу чергу жінок, поранених, вагітних і так далі. Повернули всіх, аби влада, та не тільки влада, і за кордоном уже звернули на нас увагу, якось допомогли, посприяли у цьому. Мій чоловік, військовослужбовець полку «Азов» з 2015 року, в полоні знаходиться з пораненням. Пішов служити в 19 років, покинув своє училище, він навчався, він кандидат у майстри спорту, але, як бачите, зараз він знаходиться в полоні, я про нього нічого не знаю. Долучилися до акції не лише дружини полонених бійців полку «Азов», а також рідні військовослужбовців інших підрозділів. Жителька села Кобиловолоки Христина Олійник каже, брат служить у 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Потрапив до полону наприкінці серпня. Місяць тому його отримували в Донецькому СІЗО. Вийшло відео з ним, в якому він звертався, що з ним все гаразд. Його не б'ють, годують, не знущаються над ним. Десь за 7-8 днів після цього до мене потелефонували окупанти з його номера телефону та почали вимагати кошти. Оскільки я не повелася, сказала, що в мене коштів таких немає, які ви просите. Після цього я зателефонувала в СБУ, повідомила, що номер телефона брата з'явився у мережі. Будь ласка, відстежте, де він може знаходитися. Брати Уляни Шевченко та Ольги Співак також у полоні російських окупантів. Мій брат пропав безвісти 20 червня цього року. І про нього ні звістки, ні нічого немає вже на протязі 4 місяців. Я розумію, що підтримка Азову це також потрібно, але чомусь всі мовчать про 57-му бригаду. Я також хочу, щоб знали, що також там дуже велика кількість загиблих, дуже велика кількість полонених і пропавших безвісті. Мій брат знаходиться у полоні, Сергій. Ми вже зачекалися його, вже 7 місяців він в полоні. Ми все робимо, кого тільки можна, просимо, щоб скоріше його звільнили. Учасники акції прийшли з плакатами. Кажуть, таким чином хочуть привернути увагу до проблем із поверненням полонених військовослужбовців. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.